Вже вдванадцяте в Україні проводиться щорічна виставка-конкурс дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Основна мета проєкту – формування в свідомості дітлахів уявлення про якісну та безпечну продукцію, а також можливість реалізувати власні творчі здібності. У конкурсі беруть участь діти віком від 5 до 17 років. Учасники виконують роботи у трьох номінаціях – «Я пізнаю якісну продукцію», «Ми – архітектори якісного світу» та «Кращий плакат на споживчу тематику». Цього року на регіональному рівні надіслано більш ніж 300 малюнків – дітей з навчальних закладів, гуртків, позашкільних творчих організацій Миколаєва та області. Також в цьому році надіслані роботи дітей з Волинської області, Камінь-Каширський, районний будинок дитячої і юнацької творчості. Регіональне конкурсне журі аналізує малюнки та визначить переможців. В кожній номінації виділять 4 найяскравіші роботи. З них оберуть фіналістів. До речі, найбільш активна вікова категорія дітлахів – від 9 до 12 років. Така тенденція є незмінною протягом останніх років. То я бачу, що діти не тільки пропонують нам жити в якісному світі, а ще і вправляються в техніці живопису, там техніки графіки і композиційному рішенні роблять. Цікаві роботи. І мені подобається те, що кожного разу я приходжу і дивуюся, тому що наскільки багата фантазія і уява наших дітей. За традицією, нагородження переможців всеукраїнської виставки конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» відбувається у травні наступного року в дитячих навчальних закладах, котрі брали участь у проєкті під час останнього дзвоника. Всім дуже подобається цей конкурс і дуже щедрі подарунки кожен раз. Найкращі підприємства Миколаївської області, дітей нагороджують, завжди там по 50 нагороджених, тому дітей це спонукає до плідної праці і вони працюють завзято. Отже, сучасна малеча намагається самотужки створити якість свого життя, не перекладаючи цю задачу на дорослих. І в них це гарно виходить. Приємно те, що сьогодні діти хочуть брати відповідальність за своє життя, вони хочуть самі бути архітекторами свого життя, якості життя і відповідально ставитися і до того, що вони вживають, і де вони живуть, і до природи, в якій вирощуються продукти харчування, до споживацьких функцій, їхня формується як сучасних дітей 21-го століття. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.